Вітаємо всіх, хто сьогодні прийшов на богослужіння. Раді бачити кожного. Господь сьогодні дав нам прекрасний час, коли ми можемо прокинутись, відпочили ми, бути разом і поклонятися нашому Богові. Давайте ми перед початком служіння підіймемось, помолимось, поклонимося Богові нашому і прославимо Його. Всемогутній Бог наш, Отець Небесний, ми поклоняємося Тобі, ми славимо ім'я Твоє і дякуємо Тобі, Господи, що Ти дав нам прекрасний час сьогодні зранку, в цей день недільний, поклонитися Тобі, Господи, славимо Тебе за те, що благодать Твоя, вона над нами продовжується. Дякуємо Тобі, Господи, що Ти ласку свою виливатимеш на нас сьогодні, в нашому поклонінні Тобі, в тому, що Ти будеш давати нам Слово Твоє. Ми хочемо, Господи, чути Тебе, і ми хочемо бути покірні Слову Твоєму. Дякуємо Тобі, Господи, за те, що Дух Твій Святий, Він сьогодні продовжуватиме діяти в серці кожної людини, хто шукатиме Тебе. Господь, відкрий серця людей, ми благаємо Тебе про це. Ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що маємо здоров'я, маємо сили. Боже, це все милість Твоя, ми не заслужили цього. Багато людей цього не мають. Господи, Ти дав нам ось це право бачити один одного і в Твоїй присутності бути раном в неділю. Славимо Тебе, і Тобі поклоняємось. І хочемо, Господи, звеличити ім'я Твоє в цьому служінні. Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Послання апостола Павла до римлян, 5 розділ, 8 вірш. Прекрасна істина, яку хотілося б нагадати сьогодні для кожного з нас з самого початку. А Бог свою любов доводить до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Друзі, ми нічим не зможемо заробити любов Божу. Ми не зможемо нічого зробити, щоб Він нас любив більше, ми нічого не зробимо, щоб Він любив нас менше. Бог вже свою любов довів, що Він помер за нас тоді, коли ми були грішниками. Я хочу, щоб зараз, коли ми будемо співати ось цю пісню, «Господи великий, я не заслужив». Ми не заслужили цього. Щоб ми усвідомили і осмислили, що те, що Бог нам дає, Він дає нам даром через те, що Він проявив ініціативу до нас. А наше серце так важливо, щоб воно було відкрите, сприймати ось ці благословенні дари Бога нашого. Співаємо разом. Я не заслужив.
Це надихає. Божа любов справді меж немає, і ми можемо брати її без міри, друзі. І все, що потрібно, потрібно зробити те, що написано в Писанні. Згадайте, останній практично розділ Святого Письма, об'явлення Іоанна Богослова, закінчується ось цими закликом, словами: «Хто прагне, нехай приходить і бере воду життя як?» Пам'ятаєте? Даром. Що потрібно для того, щоб взяти ось цю воду життя даром? Не так вже й багато. Потрібно прийти і прагнути. Так хочеться, щоб кожен із нас, він пережив ось цю воістину Божу спрагу в серці своєму. Я хотів би, щоб зараз ми разом, от спільно, як церква, помолилися, піднесли свій голос до Бога в молитві слави, вдячності Бога за Його любов, за те, що Він дає, за те, що Він відкривається нам, за те, що Він продовжує своє довготерпіння до кожного з нас. Нехай Бог благословить нас в цьому. Давайте ми схилимося в молитві, церква, помолимось. Ми, Господи, не заслужили цієї любові, але Ти, Бог, який любиш нас, Ти дарував її нам безкоштовно. Дай нам завжди цінувати, яка ціна нашого спасіння. Амінь. Амінь. Господи, славимо Тебе за те, що Ти Бог великий, незрозумілий був для нас, але відкрився в Ісусі Христі, став близький і доступний Духом Святим. Ти сьогодні живеш в нас, надихаючи, ведучи, Господи, нас, викликаючи все добре. Господи, ми схиляємося в покорі перед Тобою і серцями своїми. Ми хочемо віддати Тобі хвалу, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Ми раді кожному, хто сьогодні прийшов. Я не знаю, можливо, ви прийшли сьогодні, і ви ще не встигли привітатися з тими, хто знаходиться поруч з вами. Я хочу закликати зараз кожного з нас. Давайте ми повернемось навколо. Просто привітайтесь. Якщо ви не знаєте тих, хто стоїть поруч з вами, ви просто можете познайомитись. Це буде прекрасна можливість. Приємно чути добрий гамір в церкві. Брати і сестри, Псалом 8. Написані прекрасні істини, прекрасні слова. Псалом для диригента хору, Псалом Давидів. Господи, владико наш, яке то величе на цілій землі Твоє ймення, слава Твоя понад небесами. З уст дітей і немовлят учинив Ти хвалу ради своїх ворогів, щоб знищити противника і месника. Коли бачу Твої небеса, діло пальців Твоїх, місяця й зорі, що Ти встановив, то що є людина, що Ти пам'ятаєш про неї, і син людський, про якого Ти згадуєш?
а однак учинив ти його маломеншим від Бога. Славою і величчю ти коронуєш його, учинив ти його володарем творива рук своїх, все під ноги йому вмістив, худобу дрібну та биків їх усіх, а також типових звірів, птаство небесне та риби морські, і все, що морськими дорогами ходить, Господи, Боже наш, яке то величне на цілій землі Твоє ймення. Страх Божий, брати і сестри, це дивлячись навколо, бачити Бога в тому всьому. І ось зараз Давид, він закликає, подивіться навколо, подивіться і на птаство, подивіться на творіння, на звірів. Пірніть воду і подивіться все те, що морськими дорогами ходить, і воно все Господа хвалить. І настане момент, коли творіння, воно буде збавлене, вибавлене, написано цього, вибавлення воно чекає, і ми всі з'єднаємося разом з творінням, хвалі Богові. Хотілося б зараз, коли ми будемо співати цю пісню, усвідомлювати і розуміти, Господь прекрасний, ми славимо Його, Він достойний, Він гідний цієї слави. Співаємо разом. Настане момент, коли наречена здійме пісню. Наречена – це церква. І написано, що вона чекає зустрічі із своїм нареченим. Я хотів би, щоб зараз, коли ми будемо співати наступну пісню, ми замислились над тим, про що вчить нас Іоанн Богослов в об'явленні своєму.
Пам'ятаєте, Христос в об'явленні Яна Богослова практично завжди, де згадується Ісус Христос, Він згадується як Агнець. Агнець. Але в об'явленні Яна Богослова Він згадується не лише як Агнець, Він згадується також як Лев. Друзі, я хочу, щоб кожен із нас зрозумів цю істину. Те, що Христос, як Агнець, Він був заколений, і Він залишається таким же сьогодні. Там написано, відцвяшні рани, вони там є. Він залишився ось в тілі і продовжує сьогодні заступатися за нас, як Агнець, як жертва умилостивлення, де Він як образ того, що Отець, Творець, Бог, Вседержитель, я помер за кожну людину. Я помер за тих, хто увірували в мене. Але Він також є як Лев. І настане момент, коли Він буде також і судити світ. І написано всі, кожне коліно, всі, кожні сильні світу цього, вони схиляться перед Ним і визнають те, що ми були неправі. Це не буде те визнання, коли вони приймуть його, це буде визнання переможених людей, які не можуть вже нічого повернути назад. Ми сьогодні знаходимося в стані, коли ми можемо сказати: «О, Христос, я приймаю тебе як Агнця Божого», про якого сказав той же Іоанн: «Ось Агнець Божий, який бере на себе гріх світу, нехай Бог благословить нас в цьому». Пісня, яку ми будемо співати, пісня про Христа нашого. Після цього ми будемо також молитись, хай Бог благословить, друзі. Please.
Давайте знову прославимо Бога в молитвах наших, помолимось, церква, помолимось, молімось. Господи, Боже, за Твою величие і Твою милость. Амінь. Амінь. Дякую, Господи, за те, що ви дивитесь, за те, що ти великий, сильний, свободний Бог, ти прийшов до нас як людина, Господи, став якраз послужив нам, Господи, послужив нам наші життя, дав свободи, дав вічність. Слава Тобі, Господь, слава Тобі за те, що величність Твоя, Господи, вона дозволяє нам приходити в Твою присутність, Господи, через смерть Сина Твого, Агнця, Ісуса Христа, як жертви за гріхи наші, ми можемо приходити в величність Твою. Хвала Тобі, честь і поклоніння. Амінь. Прошу, сідайте, брати і сестри. На сьогодні буде трошечки інший формат богослужіння. Я знаю, багато хто був вчора на семінарі «Благовістя в релігійному середовищі». До речі, хто був на цьому семінарі? О, трохи було. Трохи було. Добре. Ви пережили, напевно, кожен пережив багато благословення від ось цих добрих, хороших, прекрасних істин. І семінар проводив брат наш Ярослав Техза, Себастьян Техза. Як звичніше? І так, і так. І Себастьян, і Ярослав Техза. Наш брат з Хуста, колишній греко-католицький священник. І особлива унікальність в тому, що от вчора він майже 2 години розповідав свій шлях духовного пошуку. І тільки в слові заспокоюється душа людини кожної, і це ми просто були вчора свідками цього. Пізніше Ярослав, він буде говорити проповідь Слова Божого. Можливо, якщо ми ще будемо мати час, брати і сестри, будуть якісь запитання, відповіді, ми зможемо і такий формат також сьогодні зробити. Але з самого початку, до речі, можливо, потрібно було б раніше сказати в люди, які пишуть молитовні прохання. Ми сьогодні декілька разів от помолимось за деякі прохання. Ви можете вже зараз передавати ваші прохання, якщо у вас є от щось нагальне. Ви помітили, що сьогодні немає піаніста нашого з нами, немає Кості. Наталя Степанівна. Наталя Степанівна. Вона поїхала в лікарню. О, я її бачив, думаю, куди ділась. Хотів, щоб вона сказала трошечки про Костю. У нього проблеми з очима. В Кості нашого. І хотілося б, щоб Наталя Степанівна от більше сказала про ці речі, про те, в чому саме проблема. Я хочу, щоб ми, брати і сестри, коли ми помолимося, також, щоб ми практично також прийняли участь в цьому, ми розуміємо всі, що сьогодні в лікарню потрапляти це не дешево. Тому давайте ми також не забудемо і за цей аспект, от просто і персонально, подумаємо, як це зробити. Тому я хотів би, щоб зараз от ми так ціленаправлено помолилися за нашого брата Костю. Потім ми ще помолимося за прохання молитовні. Давайте ми піднімемось і зараз помолимось. Хто хотів би зараз от просто помолитися за Костю? Я дам вам мікрофон, щоб ви помолились. Я бажаю, щоб, брати і сестри. Будь ласка, я бачу, що Вася от бажає. Будь ласка, Вася, помолись за Костю, ми приєднаємося. Отець, я благодарю тебя за то, що ти великий Бог, і ти кожному чоловіку знаходиш індивідуальний підход. Я благодарю тебя за брата Костю, за те, що ти його привел і відкрився йому і в цій нужді. Ти бачиш його, ти бачиш його глаза, і
то, что ему необходимо сейчас. Благослови, пожалуйста, и врачей, и дай мудрости, и благослови людей, которые будут вокруг его, чтобы они поддержали его в этой ситуации. Благослови его в больнице и благослови его скорейшее выздоровление. Прибудь с ним во имя Иисуса, просим тебя. Аминь. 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 Аминь, братья и сестры. Прошу, сідайте, будь ласка. Я хотів би, щоб сьогодні ми помолилися ще за одну таку групу людей, які впливають. З нами сьогодні є добра людина, Оля Романенко, разом зі своїм чоловіком Андрієм. Ходіть разом сюди, ходіть обоє. Так. Андрію, от нормально, в куртці досить зручно буде. У вас, така гарна куртка. Ходіть сюди. Сорочка каже краще, це прекрасно. Оля Романенко, молодий вчений в Україні. Я, Едік, хотів би, щоб ти сьогодні звершив цю молитву, тому ти також ходи сюди. Олю, розкажи просто про своє служіння, про те, що ти робиш, а ми приєднаємось до цього. Колись, 30 років тому, мого батька виключили з інституту тоді, тому що він прийняв хрещення. Спеціальні органи служби КГБ розвідали це і сказали, або ти публічно в університеті зрікаєшся того, що ти віриш у Бога і залишаєшся навчатися в університеті, або ми тебе виключаємо і іди куди хочеш. І він сказав, я не можу. І ви знаєте, Бог таким дивним чином побудував далі життя, тому що він відкрив церкву на Київщині, у нас вже дочірні церкви з'явилися. Але ось мене Бог покликав саме до служіння в університеті. Я дуже дякую, що мій чоловік Андрій скеровував мене в цьому напрямку, тому що, ви знаєте, за часів Радянського Союзу не давали християнам вчитися. І тому ми зараз намагаємося це через університети, через школи, через науку, через освіту благовістити. Я б хотіла дати кілька слів моєму чоловіку Андрію, щоб він також сказав з цього приводу. Дякую. Друзі, дуже приємно бачити таку натхненну церкву. Я вважаю, що вектор Євангелії час змінювати суттєво. Його потрібно змінювати в сторону освітян, в сторону науковців, в сторону чиновників. Я мав цікавий рік, я був радником міністра економіки в новій команді. Я побачив цю братву зсередини, і серце моє обливається кров'ю. Непрофесіоналізм, відсутність цінностей, ну просто тьма, тьма. Тому я усіма зусиллями підтримую свою дружину в цьому начинанні, допомагаю їй, чим можу, і прошу молитися, тому що це буде найбільша допомога. Прекрасно. Я хотів би зараз, щоб ми покликали, а хто ще причетний зараз до освіти? О, Міша. Міша, ходи сюди. Міша – викладач Львівського університету. Ну, я просто, ну як, ми молимося за викладачів, ну то чому ми за тебе не будемо молитись також? Олена Едуардівна, ходіть сюди. Хто ще причетний до того, що ви впливаєте на молоде покоління? За них потрібно молитись. Я вам хочу сказати, нам, напевно, якісь потрібно встановити от в пісти молитви. У нас є в Україні, знаєте, день молитви за сирі, день молитви за тих. Ну, почекайте. Нам потрібно молитися за тих, хто несе в маси до людей. А сьогодні, до речі, хочу вам сказати, що ось ті, хто торкає, хто викладачі, це особлива нужда. Чому? Тому що, ви подивіться, в переважній більшості сьогодні українська сім'я, вона просто провисла дуже сильно. Впливу толкового в сім'ї немає. Ще один фактор важливий. Сказати, що багато молоді сьогодні йдуть десь в церкви, також не скажеш, і там впливу немає. Де залишається вплив? Навчальний заклад. Там впливають. І добре, коли з якимсь толковим поталанить. І, до речі, Марія Мельничук, а ви є, так? Да? Ви ж є завжди. Марії немає, а сьогодні немає. Ми за неї також молимося. Хто ще, друзі? Я, можливо, не знаю зараз от персонально от вас, щоб не пропустити, але ми хотіли помолитися за тих, хто торкається зараз до молодого покоління, різних напрямків. І, можливо, ви школи, можливо, ви в університети, в технікуми, коледжі. Будь ласка, пройдіть сюди, ми разом помолимось. Я хочу сказати, що в Україні півмільйона вчителів.
Треба за всіх них молитися, тому що саме вчитель формує якість соціуму, про це кажуть науковці. Да? Тобто якість освіту, цінності людей зараз, і особливо хочу просити молитися за нашого міністра Лілію Гриневич. Вона теж є християнкою, і вона лобіює християнські школи, лобіює християнські університети, але ми знаємо, що зсередини дуже великий супротив, тому що більшість науковців – це атеїсти. Ми ось навіть були в Едуарда в університеті і розповідали про реформацію з вченими християнами, то був дуже великий супротив серед викладачів, навіть от вашого західного регіону. Вони кажуть, а як це, чому це, ні, це не науково і так далі. Тому це величезна боротьба, і я дуже прошу вас молитися. Ми навіть цього року написали книгу з Нобелівським лауреатом Верноном Смітом про реформацію. Ну, це такий для них доказ, знаєте, Нобелівський лауреат пише, що дійсно Бог, Біблія змінили європейську цивілізацію. Але навіть в цих умовах, на жаль, навіть брати-християни поливають нас брудом і розказують, що ні-ні, це неправда, це не науково, тому що наука – це атеїстична наука, і треба орієнтуватися на інші стандарти, на матеріалістичні. Тому це дуже велика битва, дуже велика боротьба духовна. Але реальний вплив, от я на лекції, 200-300 студентів щодня, розумієте? Ти впливаєш на цих людей. Навіть сьогодні вранці мені один з моїх студентів, яких 3 роки тому викладала, написав листа. Каже, я зараз в Америці, і каже, ось побачив вашу книжку про реформацію, Роман Шеремета презентував. Каже, я надзвичайно вдячний, що ви показали мені Бога. Надзвичайно вдячний, що через наукові конференції, через ці заходи я пізнав його. Тому це, я бачу цей вплив навіть крізь роки. Справді, це прекрасно. Це прекрасно, і дай Бог, щоб побільше було тих, хто можуть впливати. Років, напевно, можливо, 8-9 тому в нас сюди приїжджав. Він тоді ще був викладачем, вчений також з Росії, з Новосибірська. Фалеєв, пам'ятаєте, хто пам'ятає? Фалеєв Василь Іванович, вчений, доктор в декількох ступенях, по декількох галузях, член Академії наук Росії, провідний науковий співробітник був. І от що цікаво, коли він написав певну статтю, студенти її переклали, запустили в інтернет, і до Академії наук Росії була претензія, як ви можете тримати такого наукового співробітника. Ну, і створилися умови, він пішов з Академії, але він залишився викладати в університеті в Новосибірську. І він каже, я минулого року з ним бачився в Новосибірську, ми з ним спілкувалися, пили каву, і він каже, вже зараз я не викладаю, він зараз пастор, пастор церкви, він старший чоловік вже, не викладаю, але мій син викладає і каже, яке було ставлення до мене, таке зараз ставлення до мого сина. Вони, каже, чують прізвище, вони всі біжать на ці лекції. Я заходив на форум того університету і читав відгуки студентів про Василя Івановича Фалеєва. І, знаєте, так приємно читати ось ті речі, які студенти пишуть, що він не просто викладає, він, каже, себе передає. І це правда, він себе передавав. Як от важливо, Олена Едуардівна, вона постійно розказує, що ну, не так багато в нас вчителів зі своїми початковими класами перед уроками моляться. А от Олена Едуардівна молиться. Це справді прекрасно. Я знаю, Юля з Юрою писали, що десь там в 27-й школі, вони за молитву в школі. Все нормально, моляться? Моляться, прекрасно, слава Богу. Бог працює. Друзі, якщо сьогодні Бог не прийде в освіту, і не, а як, яким він чином може прийти? Коли ви, ми з вами, оце ви, молоде покоління, ви вивчитесь, і ви станете, і підете, і будете викладачами, і ви будете сіяти добре, вічне, святе, це буде зміна, побудова стосунків, і сіяти вічне зерно Євангелії. Це справді благословенно. Тому, Едуард, ти також маєш дотик до студентів. Декілька слів скажи, що ти думаєш про це, і ми помолимося, попрошу тебе помолитися. Дякую. Дійсно, в університеті, напевно, можливо, ще хтось є, так мені у всякому разі сказали, що ще хтось із науковців є, хто є християнином. Ось, поки ми ще не зустрілись, не спілкувались на цю тему, але у всякому разі, я вам скажу, це дуже відповідальна праця, і коли ти доносиш людям, які наділені владою, а навчаються у нас на нашій спеціальності,
ті, хто очолюють департаменти, управління, які працюють в Верховній Раді, в Кабінеті міністрів, в апараті президента. Ось, і коли ти їм доносиш Євангелія на простій доступній формі, це викликає у когось сприйняття, у когось дуже такий жорстокий супротив. Ось, і якби вони, знаєте, не знали, що в майбутньому через якийсь час я у них буду приймати іспити якісь або державні комплексні іспити, то напевно мене б закидали чимось важким. Ось, але у всякому разі ми молимося за цей процес, молимося за те, щоб більше науковців приходило до Господа, і серед тих студентів. Я стараюсь у всякому разі, так як і Оля, і інші наші друзі, викладачі, брати і сестри, вони доносять Євангелія на своєму місці. Ось, тому тільки залишається молитися для того, щоб Бог злив свою благодать на це середовище, в тому числі і наукове, і студентське, і на школи, і на дошкільні навчальні заклади. Тому що те, що зараз просувається в Україні, ви бачите, як це робиться, і одностатеві шлюби, і так далі. І ось буквально днями в Німеччині, в Бундестазі прийняли, що є третя стать, ось, тобто, ну, це є нонсенс, ось, і це поступово просувається з Європи сюди. Тому наше завдання – молитися, щоб наші діти були захищені навіть в цьому такому середовищі, коли це, ну, не знаю, прийде, не прийде, але у всякому разі, щоб вони чітко знали Євангелія. Ось, і потрібно тільки молитися за наш народ, за наші сім'ї, за наукове коло, за студентське і за тих людей, хто при владі. Дякую. Благословений наш Бог, ми тобі дякуємо за те, що ти даєш в серцях наших молитися за тих людей, які при владі, за наші сім'ї, за науковців, за вчителів, за працівників дошкільних навчальних закладів. Господи, ти зверши свою справу спасіння в серцях тих, з ким ми маємо стосунки, з ким ми спілкуємося. Господи, благослови їх і дій спасаючою дією Духа Святого в їхніх серцях. Господи, благослови нашу державу, благослови, Господи, злий свою благодать, відкрийся багатьом, десяткам, сотням тисяч, мільйонам в нашій державі. Господи, щоб Твоя істина восторжествувала, щоб Твоє слово поширювалося, щоб Євангелія поширювалась далі, і щоб Твоє ім'я було возвеличене і прославлене. Господи, благослови всіх тих, хто стоїть зараз поряд з нами, Господи, всіх науковців, педагогів, які причетні до поширення Слова Твого в навчальних закладах. Господи, благослови нас всіх, Отець, благослови наші сім'ї, благослови дітей, захисти, Господи, нас від всякого роду зла, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Хай Бог благословить вас, друзі. Несіть слово добре, чисте. Прошу, сідайте в маси, в народ. І нехай багато через ваш вплив, багато людей пізнають істину, пізнають Христа. Я хотів би, щоб ми зараз, брати і сестри, от перейнялися ще ось цими проханнями, яких є немало. І у нас прекрасна традиція, коли ми можемо розібрати потім протягом тижня. Ви обіцяєте молитись, друзі, це важливо, надзвичайно важливо. Апостол Павло, він дуже часто закликає молитися один за одного, і це наша участь в житті один одного, в служінні один одному. Це наша участь в духовних битвах один для одного. Я хочу, щоб ми молилися, друзі, також про це. Давайте ми сьогодні також помолимося. Сьогодні ми бачимо батьки Віри Муллер, ми дуже раді вас бачити. Ми хочемо помолитися також і за Віру. Я думаю, що добре буде, якщо ви найкраще знаєте, ви, напевно, найбільше спілкуєтесь з вашою донькою. Скажіть декілька слів, як справи, і ми приєднаємося в молитві. Я дуже дякую всій церкві, всім братам і сестрам, які моляться за нашу Вірусю. Ну, у нас все добре, крім діагнозу.
Всі кругом допомагають, співчувають. Все просто на руках Бог провів туди в Італію. І зараз, ну, діагноз, на жаль, підтвердився, і лікування вже триває. Ми молимося, віримо, чекаємо. Дуже дякуємо. Дуже дякуємо вам. Господь, він сильний, всемогутній. І тому давайте ми будемо далі продовжувати молитись. Молитись за віру, молитися за сім'ю. Ще певний час вони мають бути в Італії, поки повернуться, певні процедури проходять. Тому, друзі дорогі, давайте ми помолимось за всі ці прохання, принесемо їх до Господа. Отець наш Небесний, Бог наш Святий, ми віримо, що кожне переживання і кожну біль знаєш Ти. Нічого, Господи, від Тебе не закрите. Ти, Господи, скорий помічник в наших бідах. Ми дякуємо Тобі, що тільки в Тобі, Господи, заспокоюється душа наша. І ми розуміємо, Господь, що тут на землі ми не досягнемо ідеального стану, і всі труднощі, вони тільки нам вказують на те, що ми тимчасові тут. Допоможи нам про це пам'ятати постійно. Ми особливо молимось зараз за тих, хто потребує Євангелії, хто потребує Тебе. Господи, відкрий їхні душі і спаси, Господи, їх. Спаси кожного. Спаси, Господи, словом Твоєї Євангелії. Пошли, Господи, тих, хто зможе сказати. Ми просимо Тебе про це, а нам допоможи мати ось таке посвячене серце і бажання служити в тому, що ми будемо молитися. Коли візьмемо ось ці прохання, ми будемо переживати за них. Господи, ми просимо Тебе про це і про кожне із цих бажань, прохань і біль, за кожну біль сердечну, заради Христа Ісуса. Дякуємо, що ми маємо право до Тебе звертатись. Амінь. Я прошу вас, візьміть, будь ласка, прошу, сідайте, будь ласка, друзі. Візьміть ось ці прохання і поширте їх. Нехай Бог благословить кожного з нас, щоб ми могли молитись і переживати, співпереживати. Ми нагадуємо вам, що коли ви пишете молитовні прохання, залишайте свій номер телефону. Так легше буде людям, тим, які моляться, взяти і помолитись за вас. Ми зараз маємо особливий час. Ми маємо збір добровільних пожертвувань. Це час, коли Бог, він благословляє нас тим, що ми маємо. Ми можемо вділяти на діло Боже, на справу Його, для того, щоб церква могла продовжувати місію свою в світі цьому. І служити тим, хто має потребу, особливо тим, хто нужденний, і хто переживає зараз важкі обставини. Тому ми співаємо зараз загальну пісню і маємо збір добровільних пожертвувань. Господа мого.
Як ми вже говорили, що з нами сьогодні добрий наш брат і друг, і ми просто встигли полюбити цього чоловіка. Ярослав Себастьян Техза з Хуста. Я навіть не знаю, він вчора так детально розповідав свою історію. Сьогодні, напевно, ми не матимемо такої можливості. Але будемо молитись, брати і сестри, щоб Господь дав йому мудрості, і він сказав, і просто історію свою, можливо, також, хоча б частково, але знову. Нехай Бог благословить тебе, брат. Вітаю вас. Чути мене? Я не знаю, напевно, ні. Ні. О, чути. Вітаю вас. Слава Ісусу Христу. Я хотів попросити когось помолитися за мене, будь ласка. Я потребую підтримки, Божої благодаті, як хто бажає. Давайте ми помолимось. Боже святий, ми просимо тебе, благослови брата нашого. Сповни, Господи, його силою твоєю. Наповни, Господи, твоєю благодаттю, істину мою слова. Господи, і фізично дай спроможності і сили передати те, що ти поклав. Ми просимо тебе, постав охорону і захист твій, і нехай твоя благодать буде з усіма нами. Амінь. Амінь. Не знаю, чи вийде сьогодні мені поділитися своєю історією. Я радий, що вона була записана, напевно тоді можна буде скористатися записом. Сьогодні я хотів разом з вами зануритися в Євангеліє від Йоанна. Буквально зануритися. Даруйте, що я попрошу вас підвестися знову. Я хотів, щоб ми разом з вами прочитали один фрагмент зі Слова Божого, з Євангелія від Йоанна, глава 2, з стиха 23, і будемо читати далі до 3 глави, і доки до 21 стиха 3 глави. Великий фрагмент прочитаємо. А коли був він на свято Пасхи у Єрусалимі, то численні, бачивши його чуда, які він творив, увірували в його ім'я. Але не звірявся їм Ісус, бо знав усіх їх. А й потреби не мав, щоб хтось йому свідчив про людину, відав бо сам, що міститься в людині. З фарисеїв один чоловік був, Никодим наймення, зверхник серед юдеїв. Прийшов він до Ісуса вночі і каже до нього: «Раві, ми знаємо, що прийшов єси вчителем від Бога. Ніхто, бо з ким немає Бога, не спроможен такі чуда творити, що ти їх твориш». Озвався ж Ісус і мовив до нього: «Істинно, істинно кажу тобі, коли хтось не вродиться з висоти, не бачити йому Божого царства». Никодим же йому: «Як може чоловік уродитись, коли вже старий? Чи спроможен же він увійти знову в утробу матері своєї та й народитись?» Відрік Ісус: «Істинно, істинно кажу тобі, коли хтось не вродиться з води та духа, не спроможен увійти у Царство Боже. Що народжується від тіла – тіло, а що народжується від духа – дух. Не дивуйся, що я сказав тобі, треба вам уродитися з висоти. Вітер віє, куди забажає, і шум його чуєш, а не відаєш, звідки приходить і куди відходить. Так бо і з кожним, хто народжується від духа». Озвався Никодим і мовив до нього: «А як воно може статись?» Ісус же до нього у відповідь: «Ти вчитель Ізраїля, а того не знаєш? Істинно, істинно кажу тобі, ми говоримо про те, що знаємо, а свідчимо про те, що бачили. Ви ж свідчення нашого не берете до уваги. Говорив я вам про земне, а ви не віруєте. Як же увіруєте, коли вам про небесне говоритиму? Ніхто не увійшов на небо, крім того, хто зійшов з неба, син чоловічий. Тож так, як Мойсей змія підняв у пустині, так треба синові чоловічому бути піднесеним,
щоб кожен, хто вірує у нього, жив життям вічним. Бог бо так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, а жив життям вічним. Бо не послав Бог у світ Сина світ засудити, лише ним світ спасти. Хто вірує в нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той уже засуджений, бо не увірував в ім'я єдинородного Сина Божого. А той суд такий. Світло прийшло у світ. Люди ж більше полюбили темряву, ніж світло. Лихі бо були їхні діла. Бо кожен, хто чинить зло, ненавидить світло, тож і не йде до світла, щоб не виявились діла його. А хто правду чинить, іде до світла, щоб виявилися діла його, сподіяні, бо вони в Бозі. Сідайте. Я люблю зачитувати великі уривки з Писання. Ми сьогодні звернемося ще до трьох. Ми прочитали перший, потім подивимося в 7 главу, потім подивимося в 20 главу і подивимося з першого соборного теж один уривок, який пов'язаний з тим, що ми щойно читали. Що ми маємо? Що ми читали? Де ми знаходимося? Дивіться, Ісус прибув у Єрусалим на свято Пасхи. І він там зробив чимало чудес. І Йоанн каже, що чимало численні, бачивши його чуда, увірували в його ім'я. Але потім сам Йоанн робить таке невеличке зауваження. Він каже, але Ісус не звірявся їм, бо знав їх усіх. Дивіться, в грецькому тексті використано одне і те ж саме слово. І ми можемо прочитати оцей фрагмент наступним чином. Численні увірували в нього, але Ісус не повірив їм, тому що знав їх усіх і потреби не мав, щоб хтось йому свідчив про людину. Дивіться, ми маємо дуже цікаву ситуацію. Люди повірили в Ісуса, але Ісус не повірив у їхню віру. Чому? Причини, чому вони пішли за Ісусом, причини, чому вони признали Ісуса, причини, чому їм сподобався Ісус, були помилковими, були невірними, були суто земними, суто людськими. Ісус знав, що справжня причина того, чому вони бажали підтримати його, тобто увірували, признали його, була корисна. Вони невірно трактували самого Ісуса Христа. Невірно розуміли те, що насправді Ісус приніс його справжню місію, його справжнє посланництво. Цей момент насправді для нас є дуже важливий, щоб зрозуміти от наступну розповідь. Дуже важливо оця передісторія, щоб ми вірно зрозуміли одну людину, з якою ми сьогодні познайомимося. Познайомимося особливо близько. Звати цю людину Никодим. Власне, Никодим був один із тих, хто увірував, але увірував неправильно. Увірував невірно. Дивіться, з фарисеїв один чоловік був. Никодим на ім'я, зверхник серед юдеїв. Прийшов він до Ісуса вночі. Що ми знаємо про цю людину із даної розповіді? Ну, перше сказано, що він був, звали його Никодим. Друге, ми читаємо, що він був фарисей. Хто були такі фарисеї? Люди, навчені закону, ревнителі закону, які відділили себе від усього нечистого для того, щоб посвятитися тільки ділам святості, згідно з законом. Це був релігійний чоловік, релігійна людина, фарисей. І цікава деталь, що він був зверхник серед юдеїв.
може дивне слово, зверхник, буквально мова йде про начальник юдейський. Хто були такі начальники юдейські? Якщо сказати коротко, то він був членом Синедріону. А що таке Синедріон? Це є найвищий релігійний орган в Ізраїлі. Знаходився він у Єрусалимі. Отже, фарисей, член Синедріону, Никодим на ім'я. І наступна цікава деталь – він приходить до Ісуса вночі. Я вже наперед скажу про те, що оцей Никодим згадується в Євангелії від Йоанна тричі. Отже, це не є випадкова людина, і ця розповідь не є пересічна. Я би сказав, що ця розмова Ісуса з Никодимом про народження з висоти є ключова для цілого Євангелія від Йоанна. Тричі згадується цей Никодим, і ми можемо прослідкувати історію цього Никодима. Але кожного разу, коли Йоанн згадує про Никодима, потім в 7 главі, потім, коли Ісуса, було поховання Ісуса, Йоанн завжди додає цю неприємну деталь. Він приходив до Ісуса вночі. Здогадайтеся з першого разу, чому він приходив до Ісуса вночі? Він не хотів, щоб це знали інші. Йоанн час від часу говорить про таємних учнів. Ось, наприклад, у 12 главі, так, між іншим, щоб ми собі краще представили картину і вірно зрозуміли, у 12 главі ось яку деталь цікаво говорить Йоанн. Однак, чимало і увірувало в нього, це є 12 глава, стих 42-43, але послухайте уважно, однак, чимало і увірувало в нього, навіть із знатних. Отже, Никодим не був винятком, але чимало увірували в нього, в Ісуса, навіть із знатних, лише з огляду на фарисеїв не признавалися, щоб їх не вилучили із синагоги. І потім Йоанн дає оцінку їхньої позиції, дає оцінку таємних учнів. Він дає оцінку людей, які готові підтримати, але не готові признатися публічно до Ісуса, не готові слідувати за ним привселюдно, які соромляться його. І він каже, славу бо людську, дужче вони полюбили, ніж славу Божу. Отже, оцінка є негативна. Йоанн Богослов, автор Євангелія, він несхвально відноситься до таємного учнівства. Він каже, причина таємного учнівства в тому, що людина більше любить людську славу, аніж славу Божу. Людина більше шукає ласки в людей, ласки в цього світу, аніж Божої благодаті, аніж любові Божої. Саме тому Йоанн характеризує Никодима як людину релігійну і як таємного учня, який приходив до Ісуса вночі. Ось що каже Никодим до Ісуса, коли прийшов до нього. Раві, ми знаємо, що прийшов єси вчителем від Бога. Ніхто, бо з ким не має Бога, не спроможен такі чуда творити, що ти їх твориш. Никодим бачив чуда, він був релігійний, він аналізував і сказав, ніхто, хто чинить такі чуда, не може їх робити, якщо з ним немає Бога. Він навіть був готовий признати про те, що Ісус від Бога прийшов. Але разом з цим Ісус не хлопає його по плечу і каже, молодець, мені потрібна ваша підтримка, скільки вас там є в Синедріоні? Дивіться, що йому каже на зустріч Ісус. Повністю переводить розмову на інший план, на інший рівень. Озвався Ісус і мовив до нього. Істинно, істинно кажу тобі, коли хтось не вродиться з висоти, не бачити йому Божого царства. Ну, це дивовижні слова.
Я би хотів, щоб ми на них особливо зупинилися, щоб ми сьогодні от занурилися в ці слова. І проповідь сьогодні, що я назвав «Народитися згори, перемогти світ». Народитися згори, перемогти світ. Ісус каже, істинно, істинно кажу тобі, коли хтось не вродиться з висоти, не бачити йому Божого царства. Никодим приходить із визнанням Ісуса, але цього визнання недостатньо для спасіння. Никодим – релігійна людина. Він син Авраама, він учитель Ізраїля. Він живе на землі живих. Він єврей. Але Ісус каже йому, тобі потрібно народитися згори. Декілька цікавих речей хочу поділитися з вами. Оця фраза «народитися», «народитися заново» не була зовсім чужа для Никодима. Я хотів би трошки допомогти вам зрозуміти, як мислив Никодим, і не тільки він, а як взагалі мислили інші фарисеї, як мислили інші юдеї, на що вони надіялися, на що покладалися. Ну, насамперед, ми часто зустрічаємо у псалмах таку фразу – жити на землі живих. От, наприклад, Псалом 52:7 говорить нам таку, передає такі слова псалмопівця. 52:7. Тому і Бог знищить тебе, знівечить тебе навіки, вирве тебе з намету і викоренить тебе із землі живих. Що означає в даному випадку земля живих. Просто у вас може бути з іншою нумерацією, то 51-й в перекладі Огієнка. Отже, нечестиву людину Бог викорінить із землі живих. Дивіться, інший псалом, 116-й. Хотів би зупинитися на цій фразі «земля живих». Вона дещо нам допоможе зрозуміти сьогодні. 116:9. Дивіться, каже псалмопівець, я буду перед Господом ходити у живих країні. В країні живих, у землі живих. Або, наприклад, 142:6, ми читаємо теж те саме. До тебе, Господи, взиваю і кажу, ти моє прибіжище в землі живих, ти моя доля. Що мається на увазі у псалмах, коли говориться про землю живих? Я одразу вам скажу, що мається на увазі свята земля. Земля Ізраїля. На цій землі живуть живі люди. Хто такі живі люди? Пам'ятаєте псалом? Як я люблю закон твій, бо він мене оживляє. Кожен, хто чинить закон, житиме ним. Земля Ізраїля – це земля живих. Тому що цій землі даний закон. На цій землі живуть обрізані. А всі ті, які живуть за межами цієї землі, вони є не обрізані. Вони живуть без закону. Вони мертві. Вони так розуміли. Вони не вважали за живих язичників, натомість себе вважали живими завдяки обрізанню і завдяки закону, який вважався животворним, оживляючим. Никодим зараховував себе до живих. І він прийшов до Ісуса, каже, ми тебе тільки чекали, нам тільки бракувало того, хто би очолив оцей рух за визволення цієї землі від язичників. А Ісус каже, тобі потрібно народитися згори. Є Єрусалим земний, а є Єрусалим небесний. Справжня земля живих – це небесна земля. Справжня земля живих – це не земна Палестина. Никодим цього не розумів. Більше того, якщо язичник хотів стати євреєм, якщо язичник приходив до розуміння суєти ідолів –
Якщо язичник розумів, що він живе в беззаконні і що його чекає гнів Божий, який Бог вилиє на поган, він ставав членом Божого народу. Яким чином? Відбувалася процедура, яка називається гіюр. Можливо, хтось чув із вас. І ця процедура гіюр включала в себе три етапи. Перший етап язичник повинен був задекларувати про те, що він приймає на себе ярмо закону. Ярмо закону. Така була термінологія. Закон розумівся як ярмо, як подвиг. От зверніть увагу на ті слова. Прийдіть до мене всі втруджені та обтяжені, я вас заспокою. Ісус говорить релігійним людям, які несуть на собі ярмо закону. Пам'ятаєте, фарисеї накладають тягарі, які пальцем не ворушать, щоб їх рухати. Це була термінологія, яка релігійна термінологія. Отже, язичник повинен був прийняти на себе ярмо закону. Крім 10 заповідей, ще також 613. Наступний етап було обрізання. Після того, як було довершене обрізання, був час, коли загоювалася рана. Тому що ще було виділення крові після обрізання, а кров вона оскверняла, робила нечистим. Після того, як було рана після обрізання загоїлася, був наступний завершальний етап, називався він твіла, або буквально занурення, тобто хрещення. І от, власне, через це занурення язичник ставав живим. Він ставав повноцінним членом народу Ізраїля і вважався живим. В Талмуді сказано, Шимон бен Лакіш сказав, прозеліт немов новонароджена дитина. Прозеліт – це той, хто перейшов із язичництва в юдаїзм. Прозеліт немов новонароджена дитина. Це потрібно було прозелітам, вони мертві. А Никодим народився на землі живих. Никодим був обрізаний з маличку. Никодим належав до Ізраїля. Ще один цікавий момент. Де відбувалася твіла? Де відбувалося оце занурення? Була одна принципова вимога. Водойма або резервуар з водою, де відбувалося оце занурення оцих прозелітів, яке символізувало їхнє нове народження і їхнє очищення від язичницької скверни, відбувалося в резервуарі з водою або в водоймі, яке називалося міква. Слово міква буквально означає водойма або водозбір. І була одна вимога. Оця вода обов'язково повинна була містити в собі дощову воду. І зараз є розкопки, особливо в 20 столітті, виявляється, що в Ізраїлі першого століття, часів Ісуса, у багатьох будинках в Єрусалимі були отакі спеціальні басейни невеличкі, де ортодоксальний юдей регулярно звершував занурення, ритуальне омивання. Наприклад, коли наступала субота, в п'ятницю вечором ортодоксальний юдей занурювався в цю мікву, у цей резервуар з водою, і він чистий приступав до святкування суботи. Всі ці деталі важливі нам, щоб краще зрозуміти контекст, у якому відбувається дана розмова. Отже, Никодим не вважає, що йому чогось бракує. Він живе на землі живих, він фарисей, утверджений в законі. Він живий, закон оживляє його. А Ісус говорить до нього, тобі потрібно народитися згори. Слово «згори» звучить єврейською мовою, грецькою мовою «аносен». «Аносен». І його можна зрозуміти подвійно. Його можна зрозуміти «згори», тобто просторово «згори», а можна зрозуміти просто «вдруге». Або заново. І от цікаво, що Никодим зрозумів слова Ісуса в другому сенсі. Тобто заново. Тобто він каже, а як може чоловік уродитись, коли вже старий? Чи спроможен же він увійти знову в утробу матері своєї та й народитись? Никодим не розуміє, що йому потрібно народитися згори.
а не просто знову тут на землі народитися. Він це не розуміє. Ісус говорить йому про духовне, а він мислить про тілесне. Ісус говорить йому про небесне, а він мислить по земному. Ніколи приходить із визнанням Ісуса, він релігійна людина, але цього визнання недостатньо для спасіння. Усе це, що мав Никодим, йому нічого не давало для спасіння. Ісус каже, тобі потрібно народитися згори. Все, що ти маєш, цього недостатньо. Дивіться, про це говорить також святий апостол Павло в посланні до римлян. Давайте прочитаємо цей фрагмент, це 9 глава, стих 6-8. 9 глава, стих 6-8. Святий Павло говорить, бо не всі ті, що від Ізраїля, ізраїльтяни. І не тому, що нащадки Авраама усі діти, але від Ісака назоветься твоє потомство. Тобто не тілесні діти, то діти Божі, але діти обітниці вважаються за нащадків. Тут дві думки святий апостол Павло говорить. Перша з них є негативна. Він каже, що не всі ті, що від Ізраїля, ізраїльтяни. Тобто не всі ті, що є національними євреями, є справжніми синами Ізраїля. А друге, він каже, не тілесні діти, то діти Божі, але діти обітниці. Тобто ті, які народилися згори, які народилися від Духа. Ми повертаємося до нашого Никодима, таємного учня, який прийшов до Ісуса. Ісус відповідає йому і каже, істинно, істинно кажу тобі. Ісус наполягає на своєму. Коли хтось не вродиться з води та духа, не спроможен увійти у Царство Боже. Що народжується від тіла – тіло, а що народжується від духа – дух. Оці слова, що ми щойно прочитали, вони є вкрай важливі. Особливо важливі. Вони є вкрай важливі. Від них взагалі залежить, чи увійде людина в Боже Царство, чи не увійде. І дай нам Бог мудрість, і дай нам Бог свою благодать, щоб ми вірно ці слова зрозуміли, і щоб Господь благословив усіх нас оцим народженням згори. Щоб ніхто з нас не був позбавлений цієї благодаті. Апостол Павло на цю тему висловлюється в посланні до Галатів. Давайте я прочитаю. Ми будемо роздумовувати. Галатів, 4 глава, 25-26. Галатів, 24-25-26. Святий Павло говорить дуже гострі слова. Дуже гострі слова. Просто поставте себе на місце ортодоксального юдея і послухайте оці слова колишнього фарисея. Тому що святий апостол Павло був колишнім фарисеєм. Він пише, гора Синай в Арабії і відповідає теперішньому Єрусалимові, що дійсно поневолений із дітьми своїми, а вишній Єрусалим вільний, він мати усім нам. Святий апостол Павло прирівнює гору Синай із Єрусалимом. Хто знає, хто не знає, я скажу, що гора Синай – це є та гора в Аравії, на якій Бог дав заповіді через Мойсея, коли ізраїльський народ виходив з Єгипту і рухався до обіцяної землі, до святої землі. І на цій горі Синай Бог дав заповіді. І святий апостол Павло каже, що гора Синай в Арабії, вона відповідає Єрусалимові, і він дає таку оцінку Єрусалимові земному, який знаходиться під законом,
Він каже, він поневолений з дітьми своїми. Поневолений із дітьми своїми. Пригадайте слова Ісуса, коли Ісус говорить до юдеїв, які увірували в Нього, Він каже, якщо будете перебувати в Моєму Слові, то ви пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними. А вони обурилися і кажуть, а ми ніколи не були ні в кого рабами, ми Божі раби, нас закон захищає. Ми були рабами в Єгипті, Бог визволив нас, ми Божі раби. А Ісус каже, кожен, хто чинить гріх, то є раб гріха. Маючи закон, на який вони надіялися, вони були рабами гріха. Насправді, закон не давав їм свободу від гріха. Жодна людська праведність не спроможна звільнити людину від рабства гріха. Никодим цього ще не розумів. Никодим не усвідомлював своє положення. Никодим не розумів, що він мертвий духовно. Він не розумів, що при всіх своїх релігійних досягненнях, при всій своїй законній праведності, він іще не поселився на землі живих. Він іще не живе. Він не народився для небесного Єрусалиму. Так, він був поважною людиною в Єрусалимі земному. Але він не належав, він не був громадянином Єрусалиму небесного. Це так важливо, це вкрай важливо. Ісус каже, коли хтось не народиться з води та духа, він уточнює, народитися згори, Ісус каже, це народитися з води та духа. Коли Никодим зрозумів слова Ісуса знову, тобто з утроби матері, тут на землі, по земному, а Ісус каже, ні, вам тобі треба народитися згори, тобто з води і духа. І дуже часто оці слова хибно тлумачать. Ще раз скажу, нехай Бог дасть нам мудрості, щоб ми зі страхом Божим вірно їх роз'яснили. Дивіться. Через декілька рядків Ісус робить докір Никодимові. Ти, вчитель Ізраїля, а того не знаєш? Отже, дорогі, цей докір був би безпідставний, несправедливий, якщо Никодим не міг би знати цього. Скажіть мені, звідки він міг це знати? Ти вчитель Ізраїля і не знаєш цього? Тобто ти, як вчитель Ізраїля, повинен це знати. Що навчали вчителі Ізраїля насамперед? Закон і пророки. Закон і пророки. Вони тлумачили Писання. Де про це говориться в Писанні? Де про це говорили пророки? Никодим повинен був це знати, він повинен був це відчувати, він повинен був розуміти цю потребу і цю вимогу духовного оновлення, народження згори. Давайте ми подивимося в книгу пророка Єзекіїля, глава 36. Глава 36 Єзекіїля, стих 24-27. Це є Божа обітниця. Я буду читати стиха 24 до 27. Каже Єзекіїль, але насправді це Господь говорить до народу. Я заберу вас із міжнародів, я позбираю вас із усіх земель і приведу вас у вашу країну. Я окроплю вас чистою водою. І ви очиститесь. Я вас очищу від усіх ваших гидот і від усіх ваших кумирів. Я дам вам нове серце і новий дух вкладу у ваше нутро. Я вийму кам'яне серце з вашого тіла
і дам вам серце тілесне. Я вкладу у ваше нутро дух мій і вчиню так, що ви будете ходити в моїх заповідях та берегти і виконувати мої установи. Отже, ви бачите, що пророки говорили про це. Очевидно, що в даному тексті і вода, і дух розуміються не буквально фізична вода. Очевидно, що вода використовується в даному тексті, сумніву ні в кого немає, не виникає, що мова йде про воду в переносному значенні цього слова. Тобто, мова йде про внутрішнє, духовне оновлення, коли Бог змінює людину зі середини. Він виймає з її грудей старе серце і вкладає нове серце. Напевно, ви знаєте, що серце в Біблії – це не те, що в нашій культурі, в нашому менталітеті. В нашому ми використовуємо серце, як правило, ну, в такому популярному розумінні, як почуття, на відміну від розуму тверезого. В Біблії не так. В Біблії слово «серце» використовується понад 700 разів. І воно завжди означає серцевину людини. Серцевину – там, де людина думає, там, де людина вирішує, там, де людина пам'ятає, де вона плекає задуми, мрії, плани, де вона грішить, де вона зраджує. Серце – це нутро людини, це осередок її життя. Людина живе з серця. Отже, мова йде про якусь дуже глибоку, докорінну переміну в людині, яку спроможен зробити тільки Бог, на що сама людина не спроможна. Тобто сам Бог своєю рукою і своєю силою виймає з грудей серце кам'яне, жорстоке і немилосердне, самовпевнене, горде і самоправедне, і вкладає серце нове, смиренне, лагідне, богобоязливе. Отже, коли Ісус говорить, що треба народитися з води і духа, Він цими словами виправляє невірне розуміння Никодима. Не вдруге народитися, а згори. Мова не йде про те, щоб ще один раз народитися так, як ти вже народився. Це нічого не дасть. Скільки разів ти би тут на землі не народився тілесно, народжене від плоті є плоть. Скільки разів з понеділка не починай нове життя, воно завжди залишається старе. Нове життя, можливо, не з понеділка, а згори. Тільки згори. Це якісно інше життя. Це якісно нове життя. Воно не від цього світу. Воно Боже життя. Не від людей. І якщо не народитися згори, якою б людина не була, чи то старанною, чи то сумлінною, чи яку посаду вона б не займала, як от Никодим, царства небесного, царства Божого їй не бачити. Що народжується від тіла – тіло, а що народжується від духа – дух. Каже Ісус, не дивуйся, що я сказав тобі, треба вам уродитися з висоти. Вітер віє, куди забажає, і шум його чуєш, але не відаєш, звідки приходить і куди відходить. Так бо і з кожним, хто народжується від духа. Ісус використовує новий приклад, новий образ – вітру. Спочатку він згадав про воду, а тепер він використовує інший, аналогічний про вітер. І знову він в даному випадку не сам винайшов цей приклад, він його запозичує, бере, використовує з Єзекіїля. З того самого Єзекіїля ми відкриваємо вже 37 главу, трошки прочитавши далі, 9 стих, і ось що ми читаємо. Ось що ми читаємо. І він сказав до мене, «Проречи духу,
Проречи сину чоловічий і скажи до духу, так говорить Господь, Бог. Із чотирьох вітрів прийди духу та й подихни на оцих повбиваних, щоб вони ожили. І ви знаєте, що потім іде ілюстрація про ці долину сухих костей. І от із чотирьох вітрів приходить дух і оживляє оці кості. Отже, і вода, і вітер використовуються в переносному значенні. Дорогі, це дуже прості, це дуже доступні приклади для розуміння того, щоб пояснити нам, земним людям, яким чином відбувається народження згори. Ось давайте подумаємо спочатку про воду, а потім поговоримо про вітер. Зверніть увагу про воду. Коли євреї говорили «небо» або «небеса» в множині, то вони називали небеса словом «шаммаїм». «Шаммаїм» – небеса. І оце слово «шаммаїм» буквально перекладається наступним чином, якщо дослівно його перекласти. «Там води». Звідки падає дощ? Згори. Звідки вода? Згори. Пам'ятаєте мікву? Пам'ятаєте басейн, де вони робили ритуальне очищення? У водоймі, де була дощова вода, небесна вода. Вони робили ритуальне очищення не з простої води, а з води з небесної, води дощової. Це дуже доступно для Никодима. Він думав, що якщо він скупається, то він чистий на землі живих. А Ісус каже, тобі потрібно з небесної води народитися. Тобі потрібно оновитися не водою земною. Тобі потрібно оновитися, тобі потрібно зануритися, тобі потрібно скупатися у Дусі Святому. А тепер вітер. Скажіть про вітер. Ви знаєте, звідки він приходить і куди йде? Ну, але всі ми знаємо, коли шелестить листя. Всі ми знаємо, як куйовдиться волосся на голові, коли подує вітер. Ісус каже, отак точно з народженим згори. Ти не знаєш, звідки приходить і куди йде. Це від Бога. Це благодать. Це невимовна і незбагненна для нас Божа дія, коли Бог із свого милосердя проникає в життя людини і мертвий починає рухатися. Уявіть собі, що ви прийшли на похорон і мертвий починає рухатися. І ви теж починаєте стрімко рухатися до виходу. Тому що мертві не рухаються. А коли приходить вітер, він починає все приводити в рух. Мертвий духовно починає рухатися, починає жити. З'являється пульс. Ще один приклад наведу в день П'ятидесятниці. Пам'ятаєте? Немов подув буйного вітру, і всі вони сповнилися Святим Духом. Він говорить з Никодимом і пояснює йому на пальцях духовні речі і каже, тобі потрібно народитися згори. Він використовує матеріальні стихії як приклад. Не від природних стихій ми народжуємося згори. Не від ритуалів, не від обрядів, а від Духа, від Бога. Ісус каже, не дивуйся, що я сказав тобі, треба вам уродитися згори. Дивіться, слово «народитися» використовується у пасиві, у пасивній формі. Вам потрібно бути народженими згори. Коли ви народжувалися, кому лікар кричав «тужся»? Вам чи мамі? Вас народила мама. Народження відбувається Божою потугою, а не нашими стараннями. Ми народжуємося згори Божими потугами, а не нашими стараннями. Натомість Никодим усе своє життя жив, покладаючись на свої старання. Народжене від плоті є плоть, народжене від духа є дух.
Це протиставлення. Народитися згори означає одночасно померти для світу. Не може бути народження від духа, якщо не буде знівечена плоть. Неможливо одягнутися в нову людину, не скинувши стару. Після слів про народження згори Ісус сказав Никодимові про свою славну смерть на Христі. Він потім говорить, як Мойсей змія підняв у пустині, так треба синові чоловічому бути піднесеним. Ми зараз про це ще поговоримо, але зараз я хочу сказати, що Никодим був багатим аристократом, релігійним лідером і членом Синедріону. Це було здобутком його плоті. Дорогі мої, навіть його релігійне життя було ділом плоті. Це все було від плоті, людське. І він повинен був зректися цього всього. Він повинен був втратити своє положення у світі. Він повинен був бути виключеним із синагоги, стати вигнанцем, тобто померти для світу, прийняти ради Христа і Євангелія долю проклятого єретика, якого віддали анатемі. Я знаю, що це дуже серйозні слова. Це дуже гострі слова. Це для багатьох є викликом ці слова. Але ми зараз побачимо, що вони є слушні, вони справедливі. Дивіться, Ісус запитує Никодима, ти вчитель Ізраїля і не знаєш того? Никодим не знав цього вчення у пророків. Дорогі, чому він не звернув увагу на це в навчанні пророків? Людина все життя прожила в вивченні закону і пророків і не помітила цієї істини. Можна бути дуже релігійним, можна бути дуже навченим, але при цьому не помітити головного, не помітити основного. Никодим все життя вивчав, але не помітив. Чому не помітив? Правдоподібно, причина була в тому, що він дивився на Писання не безпосередньо, прямо, просто, а через юдейську традицію, яка фокусувала свою увагу на іншому. Для неї важливішими були діла закону і зовнішні речі. Захищаючи свої святі традиції і складні тлумачення, в яких було багато лицемірства, фарисеї були просто неспроможні сприймати Слово Боже у його простому і первинному значенні. Вони неспроможні були читати просто, як діти, як написано. Релігійний статус Никодима нічого не давав йому для спасіння. Ну, Ісус не залишає Никодима отак, на призволяще. Ти вчитель Ізраїля і не знаєш того? Істинно, істинно кажу тобі. Ми говоримо про те, що знаємо, а свідчимо про те, що бачили. Ви ж свідчення нашого не берете до уваги. Дивіться, ви не берете до уваги нашого свідчення. Ісус говорить про себе, і він також говорить про пророків. Пророки мали об'явлення від Бога, а Ісус з неба зійшов. Він Син Божий, вічний Бог. Він знає краще. І він говорить до Никодима, а ви нашого свідчення не берете до уваги. Ви живете в себе на умі. Ви думаєте по-своєму. Ви не чуєте мене. Ісус каже, ми свідчимо про те, що бачили. Пророкам це було відкрито. А Ісус це бачив на власні очі. Він є Господь неба. І каже, ви нашого свідчення не берете до уваги. Говорив я вам про земне, а ви не віруєте. А як же увіруєте, коли вам про небесне говоритиму? Я тобі розповідаю про те, що відбувається на землі, про перші кроки.
А якщо тобі буду говорити про небесне, про весь Божий задум, про всю мудрість Божу і про багатство Божої благодаті, то взагалі, як збагнеш? І тепер Ісус говорить слова, які просто обертають наш розум, які перевертають наше розуміння докорінно, до гори ногами. Повністю обертають, повністю перевертають. Дивіться, Ісус каже оці слова. «Ніхто не увійшов на небо, крім того, що зійшов з неба, Син чоловічий». І тут Він говорить, «Тож так, як Мойсей змія підняв у пустині, так треба Синові чоловічому бути піднесеним, щоб кожен, хто вірує у Нього, жив життям вічним». З цього моменту Ісус починає пояснювати Никодимові, як практично, як конкретно повинно відбутися народження згори. Він дає йому пряму відповідь. Не туманну, не образну, пряму і чітку відповідь. Я би тут виділив два моменти. Перший момент Ісус говорить, що так як Мойсей змія підняв у пустині, так треба Синові чоловічому бути піднесеним. Як ви думаєте, про що говорить Ісус, коли каже, що Синові чоловічому треба бути піднесеним? Про що йде мова? Що Ісус повинен бути піднесений. Чую думку воскресіння. Гаразд, давайте ми відмежуємося від цього прикладу і просто, що означає піднести людину вгору? Це тріумф. Це тріумф. Це прославлення. Піднявся вгору. Пам'ятаєте, ріг мій піднесеться вгору. Це образна мова, яка означає, що я вознесуся над усіма. Я буду перший, я буду найвищий, я буду над усіма. І Ісус тут говорить, що Син чоловічий повинен бути піднесений. Саме слово «піднесений» говорить про славу, говорить про возвеличення. Але ми бачимо, що Ісус каже, що Син чоловічий буде піднесений так, як Мойсей підняв змія у пустелі. Тобто, Ісус тут говорить про хрест. Він говорить про своє розп'яття. І Ісус своє розп'яття називає своїм возвеличенням. Не знаю, чи ви думали про це, не знаю, чи ви звертали на це увагу. Але саме так Йоанн пояснює розп'яття Ісуса. Дивіться, декілька речей. Ми все ще говоримо про це піднесення Ісуса на хрест. Декілька моментів. Пам'ятаєте, Марія, Мати Божа, коли приходить до Ісуса і каже, вина не мають у Кані Галилейській. А Ісус говорить до неї, що тобі і мені, жінко, і ще не прийшла моя година. Проходить деякий час, в 7 главі, брати Ісуса приходять до нього і кажуть, слухай, іди в Єрусалим, тому що ніхто, хто чинить такі чудеса, не робить їх у закутку. Іди в Єрусалим і покажи, щоб всі увірували в тебе. А Ісус каже їм, ідіть, бо це ваш час. А мій час ще не настав. І от і апостоли, і учні, і люди спонукають Ісуса до чого? Щоб Він себе проявив. Щоб Він прославився. Щоб Він показав славу свою. І іншими словами, вони спонукають Його вийти на сцену. А Ісус кожного разу їм говорить, іще не прийшла моя година. Час слави, час виходу на сцену. Є концерт, і на концерті є хтось на розігріві, а потім виходить хедлайнер концерту, і це є час слави, це пік, це вершина. Він не виходить завчасно, передчасно. Він виходить тоді, коли вже настав момент. В момент, коли розігрів, коли вже публіка розігрілася, все...
І тут він виходить на цю хвилю, і це пік, це вершина його слави. І тут Ісуса спонукають до того, що давай, зроби чудо, прослав себе. Ісус каже, ще не настала година. І тут ми читаємо 13 глава, і Ісус каже, Отче, прийшла година. І він пішов на хрест. Смерть Ісуса на хресті, його розп'яття, це є час слави Ісуса. Це його воцаріння. Він цар, розіп'ятий на хресті. І напис на хресті «Ісус, цар юдейський» Божим промислом означає факт, що він ним є, а не просто присуд, як думали світські князі, які його осудили. Отже, Ісус каже, син чоловічий буде піднесений на хрест. Син чоловічий буде розіп'ятий. І це буде час його слави. Ви прекрасно розумієте, що слава цього світу трошки інакша. У світі не так люди прославляються. У світі люди так прославляються. Одягають корону, сідають на престол, беруть булаву в руки і свою ногу кладуть на шию своїх рабів. Оце є тріумф і возвеличення. Але Ісус був прославлений не так. Він своє царство показав на хресті. Царство Ісуса не від цього світу. Ісус говорить до Никодима, каже, якщо ти і далі будеш мислити категоріями цього світу, ти не можеш належати до Божого царства. Моє царство не від цього світу. Якщо ти хочеш належати до царства Божого, тобі треба народитися згори. Тобі потрібно прийняти розп'ятого царя. Тому що цар небесного царства є цар, піднесений на хрест. І друге, що він йому каже, щоб кожен, хто вірує у нього, жив життям вічним. Якщо ти повіриш у розіп'ятого царя, відкинутого царями цього світу, ти народишся згори. Ти станеш громадянином Божого царства. Тільки тоді ти будеш належати до царства. Тільки так, а не інакше. Тільки через розп'ятого. Тільки через піднесеного на хрест. Тільки так. І після цього ідуть оці золоті слова, які ми всі знаємо, ось вони написані. Бог бо так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, а жив життям вічним. Ось як треба народитися згори, через віру в Христа розп'ятого. Прийняти Христа розп'ятого, увірувати в Нього, послідувати за Ним. Перед усім світом сказати, я належу розп'ятому, я належу відкинутому цим світом, але прославленого Богом. Розмова завершилася, Никодим мав про що подумати. Після цього Йоанн вдруге згадує про Никодима. Сьома глава Євангелія від Йоанна. З 32 стиха. Зачули фарисеї, що народ отак гомонів про нього, бо підтримка Ісуса в народі зростала. Тож первосвященники і фарисеї вислали слуг, щоб його схопити. Тоді Ісус промовив, іще трохи часу я з вами, і піду до того, хто мене послав. Шукатимете мене і не знайдете, де я буду, не зможете прийти. Юдеї ж говорили між собою, а куди то він хоче податися, що ми і не знайдемо його? Чи не до отих розсіяних між греками волить іти ще й греків навчати? Що він отим словом сказати хотів? Шукатимете мене і не знайдете, і де я буду, не зможете прийти. Послали схопити Ісуса, Ісус говорить ці слова. І тепер дивіться, на весь голос Ісус каже, останнього ж великого дня, свята, стояв Ісус і закликав на весь голос. Коли спраглий хтось,
нехай прийде до мене і п'є. Хто вірує в мене, як Писання каже, то ріки води живої ізнутра його потечуть. Ви бачите, що це та сама тема, що в розмові з Нікодимом. Так він про Духа казав, що його мали прийняти ті, які увірували в нього. Не прийшов, бо був іще Дух Святий, бо Ісус не був ще прославлений. Численні ж із народу, вчувши слова, це пропустимо, 45 стих. Повернулись, отже, слуги до первосвященників та фарисеїв, а ті питають їх, а чому не привели його? Слуги ж відказують, ніколи чоловік не говорив так, як цей чоловік говорить. Фарисеї ж, чи й не видали себе звести? Невже хтось із старшини або фарисеїв увірував у нього? Та проклятий той народ, що закону не знає. Бачите? Те, що ми говорили. Вони були ревнителями закону. І саме через це відкидали Христа. І тепер ще ми бачимо один цікавий момент. Але озвався до них Никодим. Що приходив до нього вночі? Один раз треба було людині вночі прийти до Ісуса і заробив собі репутацію на цілу вічність. А був же один з них. А чи дозволяє наш закон засуджувати чоловіка, не вислухавши його спершу, та й не довідавшися, що він робить? Ті ж йому, чи й ти з Галилеї? Розвідайся, то й побачиш, і з Галилеї пророк не приходить. І розійшлися кожен до свого дому. Дивіться, Никодим прийшов уночі. Після того пройшов деякий час, можливо, рік. І ось у даній ситуації Никодим робить крок вперед. Він уже наважується замовити слово за Ісуса, хоча ще не признає себе його учнем в Синедріоні. Він просто, залишаючись публічно нейтральною до Ісуса особою, просто замовляє слово за нього. Він уже не може спокійно мовчати, сидіти і бачити оце несправедливе відношення. В ньому всередині щось відбувається. І він каже, а хіба наш закон дозволяє людину засудити перед тим, не дослідивши і не розпитавши її, що вона робить? А вони йому кажуть, що ти теж із Галилеї? Що за земляка переживаєш, та? А що може бути доброго із Галилеї? Та нічого доброго бути не може. Нема кого слухати. Бачите, вони були вкрай упереджені. Вони були налаштовані тільки на своєму. Але для Никодима це був невеличкий прорив. Невеличкий крок уперед. Це свідчить про те, що в його душі проходив певний процес. І в даному випадку ми бачимо оцей другий такий крок. Отже, спочатку він приходить вночі, Ісус йому роз'яснює, яким чином це все має статися, і тут він наважується в Синедріоні ризикнути чуть-чуть, трошечки ризикнути, і сказати, він знав, що всім може це не сподобатися, і на нього можуть скоса подивитися. У його робочому колективі він замовляє слово за Ісуса. І всі розійшлися по своїх домах, іронізуючи, що нічого доброго не може бути з Галилеї. Але ця історія має своє продовження. Давайте подивимося 20 главу. Дев'ятнадцять, 38 і до кінця. Ісус був розіп'ятий. І ось після його розп'яття Йоанн
подає нам наступні відомості. Після того Йосиф Ариматейський, що був учнем Ісусовим, але потайки страхався бо юдеїв. Йосиф Ариматейський теж був учнем Ісуса і теж належав до Синедріону. Удався до Пилата з проханням, щоб забрати тіло Ісуса. І дозволив Пилат. Прийшов він, отже, і забрав Ісусове тіло. І тепер дивіться. А надійшов і Никодим, який раніше приходив уночі до нього, та й приніс мішанину з смирни та алоє мірок зо 100, і взяли вони тіло Ісуса та обв'язали його запашним полотном, як то ховають за юдейським звичаєм. А був на тому місці, де розіп'яли його сад, а в саду тому нова гробниця, в якій нікого ще не клали. Ось там, з огляду на юдейське споготування, і що гробниця була поблизу, покладено Ісуса. Тут декілька деталей, щоб ми зрозуміли, наскільки серйозна ця подія, наскільки глибока, наскільки дорого коштувало Нікодимові оця пригода. Перша деталь, на яку я хочу звернути увагу, що ця людина принесла 100 мірок. 100 мірок. 100 мірок – це буквально 26,5 кілограм. Це бочка. Це страшно дороге. Це дороге. Таке могла дозволити собі тільки багата людина. Отже, нова деталь цікава про Никодима, що він був багатий. Він не тільки був релігійний, він не тільки мав положення в Синедріоні і в суспільстві, але він був теж багатий. І він приносить на поховання Ісуса дуже дороге помазання для цього поховання. Друге, на що тут треба звернути увагу, що вони зробили це публічно. Пам'ятаєте, прийшов уночі, потім у Синедріоні замовив слово, але себе ще не називає його учнем. Ще приховує свою приналежність, свою симпатію до Ісуса. І уже тепер, коли Ісус помер на хресті, Никодим не соромиться поховати тіло Ісуса. Він не соромиться визнати, усім показати, я з ним. Можливо, для нас це не багато означає. Але що це означало для Никодима? Ви пам'ятаєте із історії, з розповіді того, яким чином відбувався процес засуду Ісуса. І там є цікавий факт. Коли члени Синедріону повели Ісуса від Каяфи у преторію, і дивіться, що каже Йоанн. Був ранок, та не увійшли вони у преторію, щоб не осквернитись, а могти їсти Пасху. Тієї п'ятниці всі вони заколювали пасхальних ягнят. В Єрусалим з'їжджалася велика кількість паломників, тому що Пасху ягнята заколювали тільки в Єрусалимі. В той час у Єрусалимі усі гробниці, які де тільки були, фарбувалися в біле. Чому? Ну, уявіть собі, паломник 2 тижні йшов, щоб їсти Пасху у Єрусалимі. Найбільше свято, найбільша радість, найбільша надія, найбільше очікування. Паломник приходить у Єрусалим і ненароком наступив на могилу. Все. Все, він їсти Пасху уже не може. Якщо ти осквернився, їсти Пасху ти не можеш. Вони повинні були видати Ісуса. А суд відбувався на території преторію. Це двір такий. І вони не увійшли в преторію, тому що це був язичницький двір. Одним словом, якби вони туди увійшли, вечором вони б купалися у воді, омивалися, але не їли би ягня. А вони дуже сильно хотіли їсти цю Пасху, це пасхальне ягня. Вони любили це. Це була їхня віра. Це була їхня релігія. Вони це дуже любили і при цьому видавали Христа на розп'яття. А Никодимові
їжа, а в Никодима пропав апетит. Йому вже пасхальне ягня не лізло в горло. Він пішов за межі міста і зняв з Христа мертве тіло проклятого єретика. Тому що таким був засуд Синедріона. Синедріон проголосив Ісуса лже-месією, проклятим. Никодим не просто дотиком до мертвого, а до проклятого. В той момент для Никодима Ісус розп'ятий став дорожчий, ніж уся його релігія, аніж місце в Синедріоні, аніж його багатство. Коли Ісус помер на хресті, осуджений релігійною верхівкою та відкинутий ізраїльським суспільством, тільки тоді Никодим погордив світом, скинув плоть і помер разом з Ісусом. Це і є народження згори. Барклі, коментатор, каже блискучу думку, фантастичну думку. Одного разу Ісус сказав, коли я буду піднесений від землі, усіх притягну до себе. Знаєте, коли хочеться і колеться, і Ісус хороший, і втрачати нічого не хочеться. І отак було в Никодима. Він не був спроможний відірватися від земного. Він не був спроможний відірватися від цього свого релігійного. Він не був спроможний залишити Синедріон. Він не був спроможний залишити свою традицію. Він був цим зв'язаний. Він був до цього прикутий. А розп'ятий Ісус був за межами цього всього. Щоб належати до Ісуса, треба вийти з цього. Барклі каже, смерть Ісуса, смерть Христа зробила для Никодима і Йосифа те, чого життя Ісуса не змогло зробити. Тільки-но Ісус устиг померти на хресті, як Йосип забув усякий страх і звернувся до римського проконсула з проханням віддати йому тіло Ісуса. Як тільки Ісус помер на хресті, Никодим був уже там, щоб віддати честь йому усенародно. Боягузтво, нерішучість, розважливе переховування зникли. І ті, які боялися людей при житті Ісуса, відкрито оголосили себе його прихильниками по його смерті. Не минуло ще й години з моменту смерті Ісуса, як його власне пророцтво виповнилося. І коли буду піднесений від землі, усіх притягну до себе. Народитися згори означає відірватися від землі. Народитися згори означає серцем приліпитися до розп'ятого, піднесеного від землі. Полюбити Христа понад усе. Ми на це не спроможні. Сила, яка нас відриває від усіх наших плотських, людських прив'язаностей, це розп'ятий Христос. Сила не в нас. Ми народжені Божими потугами на Христі. Христос народжує нас своїми стражданнями на Христі, своєю смертю. Він звільняє нас від рабства плоті, від боязні цього світу. Завдяки смерті Ісуса ми можемо перестати бути жирними гусями, які тільки дивляться в зерно і клюють, і стати орлами, які високо ширяють вгору. Народження згори. Людина може залишити гріховні розваги і навіть повністю відмовитися від алкоголю, ходити до церкви, виконувати різні обряди, умертвляти себе –
і займатися подвижництвом. Проте усі ці зміни можуть бути тільки зовнішніми, а серце залишатися неоновленим, якщо людина не була відроджена духовно. Якої б похвали не заслуговувала така сила волі у боротьбі з пороком, але Христові слова є невблаганними. Істинно, істинно кажу тобі, коли хтось не народиться згори, не бачити йому Божого царства. Усіх наших трудів завжди недостатньо. Наша удавана праведність не може дати нам ні спасіння, ні вічного життя, ані прощення скоєних гріхів. Самоправедна людина це добре знає і старанно приховує. Її жахає думка про смерть. Для неї нестерпна думка про суд. Вона страждає від сумнівів і усвідомлення, що їй чогось не вистачає. І вона не все виконала, щоб догодити Богові. Але що саме їй бракує, вона визначити не може. Вона живе у повсякчасній внутрішній невпевненості і постійному зовнішньому самоствердженні. І це чудово знав фарисей Савло. Але народження згори цілковито перемінило його. Центр його життя змістився із зовнішнього на внутрішнє. Сама людина на це не спроможна. Це є від Бога. І ця ласка дарується через Євангеліє, через віру в Христа розп'ятого. Тому Ісус говорить, вам потрібно народитися згори. Той, хто народився згори, точно знає, що його гріхи прощені. Що смерть Ісуса забрала все прокляття. Всю провину, весь засуд, все розп'ятий забрав. Його провини стерті, його засуд скасований, а серце очищене Божою благодаттю. Народжений згори знає, що Бог любить його. Він має сміливість наближатися до Бога, як до Отця. І має радісну впевненість у день суду. І це не є від заслуг, це дар від Бога. Я ще один фрагмент прочитаю, і ми будемо завершувати. Відкрийте соборне послання Йоанна, 5 глава, 1, 5. Кожен, хто вірує, що Ісус є Христос, а Христос означає цар. Кожен, хто вірує, що Ісус є Христос, той народився від Бога. Ось про що Ісус говорив з Нікодимом. І кожен, хто любить того, хто породив Бог, той любить і того, хто народився від Нього, дітей Божих. І з цього пізнаємо, що любимо дітей Божих, коли Бога любимо і заповіді Його виконуємо. Це бо любов до Бога. Берегти Його заповіді. А заповіді Його не тяжкі. Бо все, що народжується від Бога, перемагає світ. І оце перемога, яка перемогла світ. Віра наша. А хто перемагає світ, як не той, хто вірує, що Ісус – Син Божий? Никодим. Що означає ім'я Никодим? Складається з двох частин. Ніка. Що означає Ніка? Перемога. А демос? Науковці? Демос? Народ. Никодим означає переможець народу. Той, хто перемагає людей. Той, хто перемагає світ. Той, хто вірує, що Ісус є Син Божий, це є той, хто перемагає світ. Народитися згори означає перемогти світ. Тому що народжене від плоті є плоть. А цей світ лежить у злі. Він знаходиться у рабстві тління, як каже святий Павло. А вишній Єрусалим, він є мати усім нам.
Там є нетління. Це є вічне життя, непроминаюче. Народитися згори, перемогти світ. Найкращий євангельський приклад народження згори – це, звичайно, Нікодим. Ви погодитеся тепер зі мною, що розмова Ісуса з Нікодимом – це не пересічна розмова, а ключова. Ключова розмова. Це ключ до цілого Євангелія. Це те саме, що в Євангелії від Матея Нагорна проповідь. Це програмна розмова, ключова розмова. Найкращий приклад, євангельський приклад народження згори – це Нікодим, який втратив усе, коли публічно визнав себе послідовником Ісуса в день самого розп'яття. Саме смерть Ісуса вирвала Нікодима зі світу, із його власного світу, із його релігійного світу, який був світом, який був плоттю. Того року він вперше не їв єврейську Пасху разом з усіма юдеями. Він позбавив себе цього права, коли осквернився мертвим тілом Ісуса, знімаючи його з хреста. Та цим не обійшлося. Історія говорить нам, передання говорить нам, різні відомості історичні говорять нам, що він втратив місце в Синедріоні. Він втратив своє майно і став персоною нон-грата в юдеї за свою приналежність до Ісуса. Послухайте, але ж це була не поразка. Це була справжня перемога Нікодима. Він піднявся вище від землі. Ви уявіть собі, скільки тягарів з чоловіка сповзло. Він міг стрибати в небо, а був прикутий до землі. Христос вирвав його із корумпованого, брехливого Синедріону і мертвої, фальшивої релігії і притягнув до себе, вгору. Ім'я Нікодим буквально означає переможець людей. Він повірив в Ісуса, він переміг світ, він пішов проти течії, він народився згори, від Духа. І як каже Йоанн на початку Євангелія, не з крові, не з тілесного бажання, ані з волі людської, лише від Бога народився. Я завершу словами Сковороди. Пам'ятаєте? Світ ловив мене, але не спіймав. Бажаю і молюся, щоб Господь Бог нікого з нас не позбавив цього благословенного народження згори, щоб ми належали небу. Слава Ісусу Христу! Господи, дякуємо Тобі за небо. Дякуємо Тобі за те, що Ти відкрив нам небо. Боже, ми народилися в землі рабства, в землі тління. Ми є плоть від плоті. Господи, але Ти показав нам небо. Ти показав нам Ісуса, Ти показав нам свого Сина, дорогого. Отче дорогий, я прославляю Тебе і дякую Тобі за те, що Ти народив нас для себе, щоб ми були Твоїми дітьми, щоб ми належали Тобі, щоб ми були Твоїми дітьми серед цього лукавого і розбещеного світу. Отче дорогий, ми дякуємо Тобі, дякую Тобі за Ісуса, піднесеного на хрест. Дякуємо Тобі за Його царство, за Його славне царство, яке є кращим, яке є достойнішим, ніж будь-яка мудрість цього світу, будь-яка слава цього світу, будь-яка сила цього світу. Те, чого око не бачило, те, що вухо не чуло, що людині нагадку не приходило,
Ти Духом Святим відкрив нам, щоб ми бачили красу розп'ятого, щоб ми бачили славу Його, повного благодаті та істини. Він такий правдивий, Він такий дорогоцінний, Він такий чистий, Він такий невинний. У ньому радість наша. Ми в провинах народилися, в гріхах народилися, жили в гріхах і грішимо. І якою дорогою, якою цінною, якою милою, любою є для нас, для мого серця, Його свята невинність. Дякуємо Тобі за Його цінну, дорогу праведність, якою Ти оправдуєш нас. Дякуємо Тобі за Його воскресіння і за те, що Ти Святим Духом підкорив нас Його солодкому царству, Його владі, щоб ми жили тут на землі, в цьому світі, як піддані Його, як сини Його царства. Отче, дорогий, я прошу Тебе, народи ще багатьох дітей для свого царства. Притягни до Ісуса тих, хто заплутався в плоті, тих, хто заплутався в своєму мудруванні. Отче, дорогий, молимося в ім'я Ісуса, Твого Сина улюбленого, єдинородного. Амінь. Прошу, сідайте, будь ласка, ще, брати і сестри. Знаєте, точно можна сказати одне. Ось чому апостол Павло сказав, що коли прийшов в Коринт, то я вирішив не знати нічого, крім Ісуса Христа і того розіп'ятого. Розіп'ятий Христос і тільки істина про Христа розіп'ятого, вона притягує людей, дає відродження. І ви знаєте, як часто буває, коли інші мотиви, думки, помисли, вони не приводять до цього життя. Ми інколи думаємо, що якісь, ти красні слова такі скажеш, і от людина, вона просто захопиться. Ніким їх знав, але він не знав самого простого, того, що було очевидне в законі. Тому дякуємо Богу за слово і молимось про те, щоб багато із присутніх, пізнавши істину Євангелію, могли народитися від нього. Послухайте, чим живе церква і те, що сьогодні відбуватиметься о 18-й годині. Ви бачите, в нас буде молодіжне зібрання. Прекрасна тема, офіс церкви. Будь ласка, приходьте сьогодні туди. Молодь щоранку, щовівторка о 7-й ранку. Так само є молитовний час. Брати, чоловічий молитовний сніданок по середах на 7-му ранку так само. Щоп'ятниці англійський клуб. Ви бачите місце на офісі церкви, запрошуйте туди людей, це прекрасна можливість, гарна атмосфера. А з грудня місяця ми думаємо, що буде жити хлопчина, який зможе, американець, який зможе бути разом з нами і допомагати вивчати англійську мову. У наступну суботу, 18 листопада, в церкві Дім Євангелія буде загальноміський вечір прославлення, тому молодь, будь ласка, приєднуємося всі. Так само в наступну неділю, це стосується сімей, шлюбних пар, у нас буде сімейний клуб. Ми запрошуємо на Соломії Крушельницької, 71, там, де вчора був семінар Ярослав, який проводив. Ми чекаємо також. Брати, якщо ви їдете на чоловічий виїзд, а це надзвичайно важливо, ми хочемо запросити вас, підходьте до Володимира Лейченка. Володя, де ти є? Десь є Володя? Десь вийшов з дитиною. Якщо не до Володі, то до Леоніда, друзі, підходьте, він точно знає все. Графік недільної школи ви бачите. І якщо ви зацікавлені, захоплені цією ідеєю, садочок, дитячий садочок, будь ласка, підійдіть сюди, Олена Едуардівна вас чекає. Благодаті мир нехай буде з усіма нами. Вітайте один одного і не спішіть розходитися, ще спілкуйтеся. З миром Божим, брати і сестри.